Вітаю вас, дорога церква. Давайте ми ще гучніше прославимо Бога за те, що навіть у такі часи люди наближаються до Ісуса Христа. І ми не будемо сідати, коротко помолимося, перед нами буде Слово Боже. Дорогий Господь, я дякую тобі за цей час, за те, що ми можемо бути зібрані тут. І я прошу тебе, благослови слово, яке буде перед нами. Господь, говори в наші серця, і нехай твій Дух Святий буде посеред нами, працює з нами во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, дорогі брати та сестри, посміхніться тому, хто поруч з вами. Дуже радий сьогодні бачити усіх. Маю велику честь сьогодні послужити словом. І у нас в церкві продовжується тема стосунків. Продовжується тема стосунків. Сьогодні будемо говорити про стосунки між друзями. І я думаю, що у кожного з нас є друг. Є у когось друг, да? О, слава Богу, що ми не одні. Ось, і я сьогодні хотів би просто відкрити деякі речі, які Бог поклав мені на серце і відкрив через одну ситуацію. І сьогодні тема проповіді буде називатися «Блекаут». Якщо хтось не знає, що це таке, скажіть, де ви живете, я перейду до вас до кінця зими. І насправді блекаут, взагалі це такий англійський, жаргон англійського, блекаут – це масове відключення електроенергії в темний час доби. Думаю, ми це вже всі з вами відчули, всі це знаємо. І, знаєте, вони хотіли відключити нам світло, але ми стали вечеряти при свічках. Тому нас не зламати. Амінь. На цьому я міг би вже закінчувати проповідь, правда? І... Насправді, так, ми зустрічаємо свої блекаути по вечорах, особливості. Нам буває трошечки холодно, буває, не вистачає світла, немає зв'язку. Але хотів би сьогодні поговорити про блекаут, який трапляється всередині людини. І в особливості нашої теми я хотів би поговорити про блекаут, який часом трапляється у наших друзів. Ось. І я хотів би сказати, що наша дружба, я думаю, що ви зі мною погодитесь, вона перевіряється тоді, коли ми проходимо якісь важкі випробування в своєму житті. Адже це перевіряється саме через тоді, коли дійсно люди знаходяться поруч, тоді, коли нам було найважче. Але ще я вам скажу, що дуже важливо, що коли у нас все дуже добре, і з нами також залишались наші друзі. Але щоб вони нам і не заздрили. І я хотів би сказати, що справжній друг – це та людина, яка знаходиться разом з тобою під час твого особистого блекаута. Або, можливо, коли ти сяєш найкращий час в своєму житті. Але так як на сьогодні ми зустрічаємося більше з блекаутом, я поговорю саме про цю частину наших стосунків. Я хотів би зачитати Слово Боже. Можете відкрити Галатів 6 розділ, 1-2 вірш. Точніше, 2 вірш. Там написано. «Носіть тягарі один одного, і так виконайте закон Христа». І ще одне місце з писання – це Екклезіаста, 4 розділ, 9-12 вірш, написано. «Двом усе-таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. І якби хтось з них впав, то інший підійме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде, і не буде іншого, котрий підняв би його. Так само, коли двоє разом лежать, то їм тепло, а одному як зігрітись?» Я, до речі, зрозумів, що дійсно, коли двоє лежать, то це набагато тепліше. Ось, і якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому. Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Я хотів би розказати одну історію, яка трапилась не так давно, вона так само пов'язана з блекаутом. Якось в мене вдома був генератор, який мені треба було передати пастору Льоші Ющенко. І так трапилося, що ми домовилися про зустріч. Я думаю, що ви розумієте, що такий генератор, що це доволі така нелегка штука, якраз час блекаута. І я пам'ятаю, що ми домовилися, він має прийти до мене додому, якраз в мене це було в гаражі, ми якби завантажимо йому якось, і далі він вже поїде по справах, і так само і я. Але так трапилося, що він коли приїжджає, і виходить тільки сам Льоша, і я думаю, ну ладно, хтось ще точно сидить в автомобілі. Ще хтось, хто нам допоможе.
Але так виявилося, що коли вже Льоша під'їжджав до мого гаража, я побачив, що в автомобілі ніхто не сидить. І виходить, що є великий генератор, який нам треба буде підняти вдвом і завантажити в джип. Назвемо це так. І я думаю, ну ладно, я то не так давно був втягав ще один генератор, і думаю, що по суті це можливо. Це можливо, завантажимо, все буде добре. І я пам'ятаю, що все, ми вже все підготували, думаємо, зараз його піднімемо. І тут Льоша пробує піднімати його, і каже, фух, каже, та ну, каже, він дуже важкий. І я думаю такий, ну що ж, Льоша, ну що ж ти так? Думав, ти сильніший трохи будеш. Я так думав, а потім думаю, так, підніму я сам. Я пробую сам підняти, і знаєте, що я відчув? Ви коли-небудь вставали різко з дивану, коли у вас все починає темніти в очах? Оце приблизно те ж саме відчув я. І я зрозумів, що питання не в тому, наскільки сильний Льоша, а питання в тому, наскільки він важкий. І тому, коли ми по черзі намагалися його підняти, у нас зрозуміло, що нічого не виходило. Але я вам скажу, що коли ми його підняли вдвох, то я не знаю, що тоді так трапилось, але вдвох ми змогли його піднести ближче до автомобіля. Двоє, коли ми його підняли, ми змогли його принести, навіть на те, що він був дуже важким. І знаєте, я просто цієї історії, я розкажу її до кінця, я просто для себе, Бог мені показав деякі принципи стосунків разом з нашими друзями, коли вони мають якийсь тягар, який ми маємо розділити разом з ним. Тому перше, це для того, щоб нести чийсь тягар, спочатку потрібно спробувати підняти. Коли наші друзі знаходяться в блекауті і щось трапляється, перше, що ми маємо зробити, це спробувати підняти їхній тягар. Тому що є речі, які ми можемо помічати в наших друзях, є ті речі, які ми не помічаємо. Але як важливо нам, як християнам, як справжнім християнам, завжди бачити тих людей, хто знаходиться в своєму особистому блекауті. Ось. І, знаєте, наша головна задача, коли ми зустрічаємося з людиною, яка зараз переживає, такий, скажімо, темний період свого життя, основна задача, от що значить спробувати підняти? Це вислухати та зрозуміти, з чим ми маємо справу. Ми маємо зрозуміти, наскільки важкий цей тягар, наскільки ми зможемо його підняти, наскільки це йде під нашу силу. Тому що, знаєте, можливо, ми прийдемо і подумаємо, що так цей тягар, який зараз є в людини, от, наприклад, там хтось, когось покинула дівчина, розбите серце, і ми вже там дорослі приходимо і кажемо, так, ну це ж не проблема, ну ти ще знайдеш мільярд собі, там в тебе є варіацій. Але ні. Для тієї людини це для неї не був би її особистий блекаут і її особистий тягар, якби вона так само думала. Це для неї прямо важко в цей же самий момент. І тому нам важливо, щоб ми могли просто вислухати людину і підтримати її, щоб зрозуміти, чи маємо справу. Тому що люди в основному бояться бути непочутими. Непочутими, що їх не зрозуміють. Ну, це ж правда. Чому ми не відкриваємося? Бо ми боїмося, що щось піде не так, що нас не зрозуміють. Але як важливо, щоб ми могли спочатку вислухати і просто зрозуміти людину, яка зараз в цьому нуждається. І знаєте, деколи ситуації, з якими ми будемо зіштовхуватися, вони будуть легкими для нас, а деколи, в випадку цього генератора, вони будуть практично непідйомними. І, можливо, ми будемо також з цим зіштовхуватися. Але я хотів би сказати одну важливу річ, що ніколи не піднімай чийсь тягар, якщо людина сама не хоче його підіймати. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Ніколи не підіймай чийсь тягар, тому що у тебе і так є свої проблеми. А якщо ти будеш сам брати відповідальність за рішення тієї людини, якщо ти сам будеш нести це все, то у тебе, замість того, щоб розділити, ти просто собі ще один тягар накидуєш на себе. Тобі просто буде важче. А тій людині не буде важко, тому що за неї все роблять. І я вам по секрету скажу, що мало що тоді в житті цієї людини зміниться. Як важливо, щоб цей тягар ви змогли нести вдвоє. Тому що наш генератор, який ми заносили, ми змогли підняти тільки разом з Льошею. Ми не змогли це зробити поодинці. Добре. І я хотів би далі перейти, скажімо, до розповіді цієї ж самої історії. Все ж таки, що ж трапилось далі? І коли ми далі продовжували цей генератор, так скажемо, зрозуміли, що треба його завантажити, скажімо, на джип треба було завантажитись приблизно на таку висоту. А якби ми зрозуміли, що все, що ми можемо зробити, це просто підняти, так скажемо, на спині. Ну, якби, бачите тут м'язи? Я також, але вони там є. Я вас завіряю.
Але ми не змогли просто отак його підняти, щоб просто підняти його руками і занести сюди. Він був занадто важкий для цього. І ми розуміємо, що нам треба спочатку його підняти на якусь висоту, а потім уже завантажити. І ми почали шукати спосіб, як можна було це зробити. І я після того, як я спробував підняти, у мене голова ще крутиться, але думаю, так, не треба падати лицем в багнюку, треба думати, що в мене в гаражі знаходиться. І я бачив в гаражі в себе дуже багато речей, дуже крутих інструментів, але я не міг знайти те, що могло б нам підходити. Чому? Тому що я в першу чергу подивився, бо думаю, ну ладно, в мене є зимова шина моя, і я думаю, ну це занадто, щоб ставити на зимову шину. Ну тому що автомобілісти, ви розумієте, що зимова шина, тут приходить якби зима. Я думаю, так, ну ладно, хоча можна було б на неї, але вона буде нестійка. Ми не зможемо далі щось зробити, бо вона ще може впасти, перекинутися і тому подібне. Далі у мене ще одна була думка, яка, зрозуміло, вона була одразу відкинена. Думаю, ну у мене там каністри ще стоять з паливом для генератора. Думаю, може на нього поставити, але думаю, ну так, буде прикро, якщо Ісус побачить нас раніше часу і запитає, що ви тут робите. Ми скажемо, да, така була ситуація цікава. Генератор підіймали. Ось, і ми зрозуміли, що треба шукати щось. І я почав бігати, знаєте, отак очами дивитися, що в мене може знаходитися, що, чому можна допомогти. І я раптом згадую, що в мене десь аж в дворі лежать палети. Я не знаю, чи піддони, не знаю, як воно правильно називається, різницю між ними, ну, ви зрозуміли. І вони там лежать дуже давно, ще з 20-го року. Я постійно намагаюся їх викинути, чи то зробити з них садовий якийсь там диван, чи ще щось. Коротше, я ще сам не вирішив, що з ними роблю, але, в общем-то, вони в мене стоять. І в чому була суть? Я думаю, точно, це саме той варіант, який може нам підійти. Це там буде рівна поверхня, в мене їх 3 штуки, ми можемо регулювати висоту, і для того, щоб поставити туди, і потім вже якось спробувати закинути в автомобіль. І знаєте, що я зрозумів тут? Що деколи може бути така ситуація, коли ми хочемо спробувати підняти і нести, але ми не маємо в собі в голові, ми не можемо знайти спосіб, як саме допомогти. Ми пробуємо, ми розуміємо, що цей тягар дуже важкий, але ми не знаємо, як саме. Ми зустрічаємося з людиною, чуємо її проблему, чуємо, що от наш друг, він розбитий, але ми не знаємо, як допомогти прямо зараз, як допомогти прямо от цю секунду. Тому що в нашій голові те, що я бачив в гаражі, воно не підходило. Хоч в нас є свій досвід, в нас є багато розумінь, чого ми чогось проходили. Але, можливо, буде траплятися так, що те, що нам треба зробити, воно знаходиться не в межах нашої голови. Нам треба виходити якось за межі, шукати різні варіанти. І знаєте, що в таких випадках нам дуже сильно потрібна допомога Духа Святого. Духа Святого, який би завжди підказував нам, як ми можемо допомогти у тій чи іншій ситуації нашому другу, чи, не знаю, там, чи це рідні, близькі, можливо, це наші друзі, неважливо, чи це віруючі, невіруючі. Як важливо завжди бути разом на зв'язку з Духом Святим, щоб він нам підказував. Бо дійсно в гаражі можна було знайти багато корисних речей, корисних інструментів, але вони не підходили під цю ситуацію. І так само, щоб раптом не нашкодити людині і не застосувати той метод, який не підійде, нам потрібно, щоб Дух Святий нам постійно підказував. Ага, може ця ситуація для мене здається банальна, але мені треба зрозуміти, а як я можу дійсно допомогти в цій ситуації? Можливо, вона вважається несерйозною, можливо, для мене вона несерйозна, але для тої людини це дуже серйозно. І знаєте, трапляються багато різних речей. Хтось, можливо, дійсно, як я казав, це про кохання, підліткове кохання, хтось, можливо, там знає, як розбивається серце. А хтось, можливо, когось втратив. Хтось когось втратив на війні. Хтось переживає за тих, хто залишився, наприклад, в зоні бойових дій. Хтось переживає, тому що він не знає, як бути далі, тому що блекаут відбувається зараз такий тяжкий період в нашій країні. Багато різних речей трапляється в нашому житті. І ми не зможемо просто все, ми не можемо бути готовими до всіх. Я пам'ятаю, що одного разу ситуація, яка вибила мене прям з-під ніг колія, це коли одна людина до мене підійшла і каже, помолись до мене, будь ласка, бо я не можу пробачити свого батька. Я кажу, ну окей, а чого ти не можеш його пробачити? Каже, тому що мій батько помер за місяць до мого народження. І я вважаю, що він мене кинув. У мене була така тиша, по суті. Я не знав, я знав, що я можу тільки помолитися в даний момент, щоб Бог просто благословив і утішив,
Але це для мене ситуація була непідйомна на той момент. Я не знав, що робити. І тому зрозуміло, що в таких ситуаціях нам потрібно, щоб Дух Святий він підказував всередині нас. Ось. І я пам'ятаю також ще одна історія, і будемо приходити вже до кінця. Я пам'ятаю, що в одного із близьких служителів на початку року була трапилась така, скажімо, трагедія, померла близька людина. Я скажу, що я не сильно знаю, що робити в таких випадках. Якби в мене немає щось прописано, яких собі пунктів. Але в цей момент я відчув, що от Бог до мене чітко проговорив. Ти маєш бути на похороні. І ви скажете, що окей, ну це ж зрозуміло, якби. Але прикол в тому, що цей що похорон відбувався в Миколаєві. І я розумію, що я дізнаюся про це ось зараз, і в мене буквально є декілька годин, щоб купити квитки, замовити і вже вночі поїхати на похорон. І я розумів, що я багато перевіряв собі варіантів в голові. Я знаю, що можна було утішити, просто поговорити, але я собі думав, як я можу допомогти. І тоді Бог просто відкрив, просто купуй білети, їдь і побудь там. Це буде вся твоя допомога. І я зрозумів, що я сів, замовив квитки, поїхав, перший раз в плацкарті поїхав, знаєте, що це таке. Ось, але в кінечному результаті це була підтримка для людини. Це була велика підтримка для людини. І, можливо, це не одразу спало б мені на думку, щоб кинутись туди, тому що це дійсно далеко. Але знаєте, що коли ми на зв'язку з Духом Святим, він завжди нам проговорює, як діяти саме в цей час. І наступна, так скажемо, продовження вже історії, так, до чого ми вже доходимо, що ми знайшли ці піддони, славно звісні, ми вже хочемо догрузити, і хтось може думати, та давайте вже загрузіть його нарешті, цього генератора. І я пам'ятаю, що ми поставили його уже на піддони, все нормально. І тут це був самий останній і важчий момент. Через те, що це треба було завантажити прямо в багажник, ми знали, що нам треба його підняти, і це треба було максимально довго тримати. І мало того, це треба було ще його в сторону засунути. Чому? Тому що там є колеса, якби, і ми знали, що якщо ми не зможемо донести його, так знаєте, там є бампер, а потім починається сам багажник. Якщо колеса не стануть в багажнику, а стануть на бампер, ні генератора, ні бампера, сльози пастиря Льоши, мої, і все. І тоді велике розчарування. Але знаєте що? Ми зрозуміли, що треба зробити цей останній ривок. Треба взяти і все ж таки його зробити. Треба витримати. Можливо, це найбільше навантаження зараз. Можливо, це треба занести найбільше зусиль. І ми взяли ми його і змогли все ж таки його туди поставити. Я не знаю, якими тоді силами були, але мені потім спина пару днів казала, дякую тобі за це випробування. Ми змогли поставити, закрити, супер. Льоша забрав його, поїхав. І знаєте, що я от для себе був зрозумів. Льоша каже, що тоді пам'ятаю, каже, слухай, я кажу, а скільки він важить? Кажу, думаю, ну кілограм 80. Він каже, та ні, кілограм 120. Каже, я на ньому прочитав, що він 120 кілограм важить. І каже, якщо хтось скаже, що це неможливо, вдвоєм його підняти і завантажити, ми будемо свідками того, що це дійсно можна зробити. І я так само можу вам сказати, як свідок те, що коли ми розділяємося чийсь тягар, це можна зробити. Ми зможемо допомогти іншій людині вийти з свого особистого блекаута. Зможемо допомогти, і тоді ми залишимося ще кращими друзями. Тоді ми зможемо показати світло цій людині. І знаєте, зробити ривок – це просто почати діяти. Ми можемо знайти безліч способів. Ми можемо зрозуміти багато варіантів, як що ми можемо зробити. Але до тих пір, поки ми не почнемо діяти, нічого з цього не вийде. І тому, як важливо, що деколи нам треба бути готовими, що ми маємо діяти деякий час. Можливо, це треба буде взяти піст, за когось і молитися, за когось просто посилено от з молитвою приходити, постійно молитися за нього. Можливо, особисто навідувати, знаєте, коли це вчасно для тебе і невчасно, але людині зараз погано, і вона тебе викликає, і ти розумієш, що ти відкладаєш ці справи, і ти їдеш зараз до цієї людини. Можливо, там почергувати в лікарні, відвідати на похороні. Неважливо, що це. Питання в тому, що ми маємо зробити свій ривок, ми маємо докласти зусилля, для того, щоб всі наші старання, які ми собі обдумали, вони дійсно справдились. І знаєте що? Бог в будь-якому випадку буде допомагати, буде діяти через вас, і ви зможете допомагати і спасати ваших друзів і близьких, які знаходяться поруч з вами. Амінь. І я пам'ятаю, одна ситуація, була ще коротка історія. Можна, будь ласка, музиканта? Я пам'ятаю, що якось я молився Новий рік, просив там слово на майбутній рік, просто молився в себе в кімнаті. І тут раптом Бог мені відкриває людину, яка
ця людина була моїм другом, і я пам'ятаю, що я знав, що ця людина відійшла від Бога. Але Бог поклав на серце, що ти кожного дня маєш молитися за цю людину. І я почав молитися. Думаю, ну окей, не знаю, чому так. Я молився день, два, місяць, два місяці. Я розумію, що заслуга не тільки моя в цій історії, але знаю, що я доклав до цього зусилля, тому що Бог мені відкрив. Так би мені Бог не відкривав би. Я молився за цю людину. Два місяці, три, чотири. Молився рівно півроку. Як раптом я побачив, як ця людина виходить на покаяння. І кається на центральному служінні, ще на тому, на якому я проповідував. І знаєте, для мене це була така величезна радість, коли дійсно взяв цей ривок, щоб зробити для того, щоб людина спаслась, для того, щоб визволити людину з тієї темряви, як вона зараз знаходиться. Давайте ми встанемо. Я хотів би сказати, що найголовніше, кожна допомога чи служіння один одному має супроводжуватися Святим Духом, щоб ми мали мудрість не зробити людиною залежною від нас, а залежною від Ісуса Христа. Горе, якщо ми зробимо залежними від нас. Ми маємо зробити залежними від Ісуса Христа. І якщо тебе немає під час блекаута твого друга, то хтось або щось обов'язково там з'явиться. Бо християнська дружба – це не дружба між християнами. Це стан нашого з вами серця. Відкритого серця. Іти допомагати одним одному. І тому, чим більше диявол темряву приносить нас, наш блекаут чи блекаут нашого друга, тим вище ми маємо возносити наш світильник, тим вище ми маємо його піднімати, щоб це осяювало. А осяює тільки Дух Святий, яким ми можемо мати зв'язок. І тому я хочу помолитися, щоб Бог дав нам мудрості, як розділяти тягар з тими, кому ми служимо, кому святкуємо, хто знаходиться поруч з нами. Давайте помолимося. Господь, я дякую тобі за цей час, я дякую тобі за те, що ти даєш нам можливість мати друзів. Господи, так трапляється, що час від часу ми переживаємо свої особисті блекаути в нашому житті. Боже, я прошу тебе, дай нам бути уважними до своїх друзів, уважними, коли щось трапляється в них. Дай, Господь, нам сили нести цей тягар разом з ними. Господь, щоб в нас була мудрість, як це робити. Щоб ми могли знаходити спосіб цьому. Господь, щоб докладати зусиль, щоб це все було з мудрістю, щоб ми робили залежним не від нас, а від Тебе і Ісус Христос. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив всі наші стосунки. І Ти дав нам бути справжніми друзями. Не дивлячись на те, що відбувалося у нас. Не дивлячись на те, кому б ми не служили. А щоб це дійсно був стан нашого серця, яким ми будемо служити іншим людям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа оплесками.